На революцію ми захищаємо мирних демонстрантів, захищаємо межі Майдану. В Киеве зарегистрированного оружия находится 400 тысяч единиц. И если наши власти думают, что они пошли на силовой метод, будет кровь, если она, не дай бог, конечно, если она будет, то поверьте мне, в партизанской войне они все равно проиграют. Потому что правда, она по-любому победит, и добро, оно должно быть восторжествовано, зло наказано. Это четкая наша позиция. Еще можно 18-53 раз снять. Мы хотим то, что и они хотят. У них это не получается. Мы домовляємося с силовиками про конкретні речі. Ми тримаємо перемир'я, вони відпускають всіх полонених. А правий сектор робить свою справу. Тут зібрались, ну як у будь-якій громаді, є праві, ліві, центристи. Це правий сектор, він робить свою справу. Вони так думають. Ну вони ж зараз вони не нападають, вони стоять, вони ждуть. Що ж зроблять? Правий сектор повинен бути тут. Він...